Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. Долучайтесь до нашої компанії. Суспільне Запоріжжя – це ютуб-канал і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Все це в рамках програми «Між нами» та радіопроєкту «Радіо День». Служба безпеки України блокувала протиправну діяльність організованого злочинного угрупування, учасники якого створили фінансову піраміду для заволодіння коштами українців. Оперативники спецслужби встановили, що вкладниками піраміди стали понад 600 тисяч громадян. Орієнтовний обсяг коштів становить більше, ніж 250 мільйонів доларів. За результатами слідчих дій буде прийнято рішення щодо повідомлення фігурантам про підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статтею 28, частиною 2 статтею 222, частиною 3 209 Кримінального кодексу України. Йдеться на офіційному сайті Служби безпеки України. Отож, як розпізнати фінансову піраміду і чи можливо повернути свої кошти? Саме на ці відповіді, на ці запитання шукатимемо відповіді сьогодні. З нами в студії Андрій Тимошенко, адвокат Ради адвокатів Запорізької області. Вітаємо вас. Доброго дня. Отож, Андрію, чи врегульовано в законодавстві таке поняття, як фінансова піраміда? На сьогодні це поняття не врегульовано. На сьогодні що у нас є? У нас на сьогодні є законопроєкт номер 3479, щоб не бути голослові, 14.05.2020, який лише 19.05 надано на ознайомлення. Якщо треба коментар цього законопроєкту, можу його надати? Так, давайте. Саме цим законопроєктом, як і його попередником, у 2012 році, якщо я не помиляюсь, був подібний законопроєкт, пропонувався на розгляд Верховної Ради. Вже в цьому законопроєкті є таке поняття, як фінансова піраміда, є таке поняття, як складові частини, як вона має бути сформована, тобто нашим правоохоронним органам на майбутнє закладено основу для того, щоб, скажімо так, припинити цю незаконну діяльність тими методами, тим правовим шляхом, який є передбаченим кримінальним процесуальним кодексом. Тому що цим законопроектом також пропонується доповнення до Кримінального кодексу, а саме статтею 190 прим. 1 створення або сприяння діяльності фінансової піраміди. Тобто це поняття воно визначається законом і також пропонуються зміни до Кримінального кодексу саме за цю діяльність. Скажіть, будь ласка, в Україні чимало вже було прикладів фінансової піраміди, чому до 2020 року у нас ще немає закону? Це не до мене питання, чому немає цього закону. А так, звісно, з вами згоден, не тільки в Україні, ну, да, в час перелому, переходу з радянських часів на нашу суверенну незалежну Україну, всі пам'ятають пана Мавроді, який був засновником на нашому просторі пострадянському. Такого виду заробітку, такого виду фінансової діяльності, як фінансова піраміда. Новатором був, так скажімо. Наразі цих пірамід дуже багато, вони мають різне забарвлення, мають різні рекламні кампанії, мають різні, скажімо так, види цієї діяльності фінансової піраміди. Тобто це може або інвестиції в якусь діяльність, інвестиції в якісь товари. Це може бути гра на біржовому ринку та багато-багато інших є прикладів, але все це по своїй суті є фінансовими пірамідами. За якими ознаками можна розпізнати, що це дійсно фінансова піраміда? Перша ознака, от, мабуть, не тільки фінансова піраміда, а взагалі будь-якої схеми, в якій вас мають наміри шукати, це надзвичайно великі, не співрозмірні ні з яким логічним мисленням, ні з якою реальністю. Це відсотки, які ви маєте заробити внаслідок вашого вкладення грошових коштів. На прикладі тих пірамід, які, скажімо так, наразі у всіх на слуху, це пропонувалися відсотки від 1,5 до 2% в день від вкладеної суми. Мінімум був закладений. Оце перший признак, перше, по чому можна розпізнати цю піраміду, тобто ці відсотки. Друге, абсолютно, якщо казати тільки про піраміди, то абсолютно у всіх пірамід, у фінансових, ну, наразі, які діють в Україні, це точно, вони діють на принципі перерозподілу грошових коштів. Тобто вони не мають ніякої діяльності, пов'язаної безпосередньо із
заробітками, вони не мають цих коштів, тобто вони, їм нема з чого їх по суті роздавати. Вони їх роздають людям ці кошти за рахунок інших осіб, які також участвують в цій піраміді. Це другий признак, саме перерозподіл цих коштів. І третій, як на мою думку, ще один признак – це виплати, які здійснюються у цих пірамідах. Вони також мають, перше, якийсь тривалий характер, тобто після того, як людина вклала гроші, вона має чекати якийсь певний термін – місяць, два місяці, три, тиждень. Це не має різниці, але це певний термін, за який ці гроші будуть знаходитися на рахунках або десь у власників цієї піраміди. І потім виплати за користування цих коштів будуть здійснюватися також за рахунок інших осіб. І, як правило, у всіх цих пірамідах за рахунок тих осіб, яких ти приведеш у цю піраміду ще. Тобто розкажеш, що ось тут класна є тема, можна заробити, вкласти невеличку суму, попробувати. Там, від 200 гривень можна вкласти, заробити з цих 200 там, 300, з 1000, 2000, ну, образно кажучи. Оці признаки, по яким їх можна розпізнати. Виплати на руки виплачуються, чи можна проводити ці операції через банки? По-різному. Все залежить від саме діяльності, яку здійснює ця піраміда. Якщо це, наприклад, B2B, то саме B2B Jewelry, за яке ви тільки що сказали, ви про це не сказали, але ця ситуація стосується, наскільки мені відомо, B2B Jewelry зі Служби безпеки України. Наскільки я знаю, там можна було отримувати ці грошові кошти і на руки. Ну, знову ж таки, вони виплачувалися за рахунок тих, хто сьогодні вранці приніс ці грошові кошти, вклав у цю піраміду. З цих же коштів вам виплачувалися ваші відсотки або та сума, яку ви маєте намір зняти. І все це підкріплюється, звісно, ще одна ознака, забув сказати. І, як правило, у класичній такій піраміді, як B2B Jewelry, цей момент передачі грошових коштів, він підкріплюється якимось документом. Тобто це або залоговий буде... залоговий документ або депозитний, чи якось вони іншим шляхом його обзивають, але все-таки вони імітують легальність своєї діяльності якимось документом. Ну, для прикладу, того ж самого пана Мавроді, це були навіть, він почав випускати свої грошові кошти, як Мавріки, чи як він їх називав, вроді. Тобто, документ якийсь має обов'язково бути, тобто, хоча б імітація його. Ось цей документ, він має якусь юридичну силу? Ні, він не має ніякої юридичної сили, як правило. Якщо знову ж таки перейти до ситуації з B2B Jewelry, то само B2B Jewelry, наскільки знову ж таки я знаю з відкритих, зараз це тайна досудового розслідування, воно проводиться, але наскільки мені відомо, B2B Jewelry такої юридичної особи взагалі не існує. Тобто класично, як воно працює, тобто приносять торговій марці грошові кошти, а потім вони вже йдуть на рахунки якихось не встановлених або встановлених на сьогоднішній день фірм, фізичних осіб, як благодійні внески, чи якось ще іншим чином. Ну, тут на що хватить фантазії. Щодо ознак, чи може фінансова піраміда мати ліцензію якусь і ось таким чином перевірити, це шахраї чи ні? Насправді це, мабуть, не ознака, це більше до наступного питання, як себе застережити, щоб не потрапити у цю пастку. Фінансова піраміда немає, звісно, в неї немає ліцензії. Ліцензії у нас на здійснення фінансових операцій мають банки, фінансові установи, кредитні спілки. Ті ж самі МФО, які б вони не були погані, але вони, ну, як правило, мають цю ліцензію або колись отримували, ну, взагалі, йдуть по цьому напрямку ліцензування. Фінансові піраміди таких ліцензій не мають. Вони їм просто, як правило, не потрібні. Можна десь цю ліцензію ось принаймні побачити, ця установа має чи не має? Якісь бази існують? Звісно, ви можете це перевірити, є відкриті істочники, відкриті бази на сайті Національного банку України, ви можете перевірити ліцензіатів, яким видавалися ліцензії на здійснення фінансової діяльності. Також я особисто від себе рекомендую, якщо казати тільки про фінансові піраміди, почитати, посерфити сайт Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Там є прямі застереження, тобто пишуть, хто формує інформаційні новини сайту, вони пишуть назву, що Національна комісія не рекомендує громадянам України зв'язуватися, вкладати гроші у таку-то організацію, тому що це
ризикована ідея, і ви можете просто не отримати свої гроші. Тобто сайт Національної комісії цінних паперів та фондового ринку, сайт Національного банку. Це ті сайти, де можна перевірити, чи є ліцензія, чи нема. Або запитати цю ліцензію письмово, направити запит, а письмово, що це от, прямо дуже хочеться дізнатися, тому Національний банк відповість, чи є ліцензія, чи нема. Отож, про діяльність фінансових пірамід і про те, як все ж таки розпізнати їх діяльність, як не попастися, як застерегти себе та близьких, ми говоримо з Андрієм Тимошенком, адвокатом Ради адвокатів Запорізької області. І є у нас коментар Ірини Сергієнко, начальниці відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області, про те, що ж таке шахрайство. Шахрайство – це зловживання довірою або обман, шляхом якого людина намагається заволодіти вашим майном або правом на ваше майно. Є в нас у Кримінальному кодексі стаття 190, санкцією якою є обмеження волі до 3 років за частиною першою або позбавлення волі за частиною другою сроком до 3 років. Хотілося б одразу сказати, що дуже часто нам, як правоохоронцям, доводиться стикатися з такою проблемою, як шахрайство по відношенню до людей похилого віку. Чому? Тому що такі соціально незахищені верстви населення, як пенсіонери, як люди з інвалідністю, діти, підлітки, вони найчастіше стають жертвами шахрайських дій. Чому? Тому що шахраям, на жаль, дуже якось зручно користуватися довірою саме таких верств населення. Ми слухали коментар Ірини Сергієнко, начальник ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Так, це дійсно є шахрайство, але, на мою думку, це не є класичним шахрайством, тобто, яке розуміється, яке охоплюється частиною 1, 2, 3 статті 190. Це, я от хочу посилатися на ту інформацію, яку вже озвучили, стосовно кримінального провадження, яке розслідується СБУ. От вони кваліфікують дії осіб, які організували цю піраміду, або вважають, що вони організували, за статтею 122 та статтею 209 Кримінального кодексу України. А це 209 – це легалізація відмивання доходів, здобутих злочинним шляхом. 222 – це шахрайство, знову ж таки, шахрайство, але з фінансовими ресурсами. Тобто, на мою думку, от більш правильно кваліфікують співробітники СБУ ці дії, тому що все-таки ми розглядаємо це питання в контексті господарської діяльності якогось підприємства, яке будь-то легально чи нелегально, але воно отримувало грошові кошти від громадян, ці грошові кошти якимось чином перерозподіляло, видавало іншим громадянам. Тобто це, на мою думку, знову ж таки, є більш ознаки господарської діяльності, і така кваліфікація є більш правильна, хоча вона є більш м'якою за санкціями. Але вона є більш правильною. І саме тому, мабуть, цим законопроєктом, про який ми тільки що розмовляли, і вноситься пропозиція внести зміни до Кримінального кодексу саме щодо діяльності фінансової піраміди, тому що передбачено, як я сказав, на мою думку, більш статті, які більш підходять для цього злочину, вони є, скажімо так, м'якими за своїми санкціями, та не зовсім охоплюють питання саме, що таке є фінансова піраміда. Тобто це загальна стаття, яка не конкретизує діяльність щодо саме фінансової піраміди. Скажіть, будь ласка, чи можна, окрім керівників власне фінансової піраміди, відповідальність, щоб була адміністративна, хто стає учасником таких пірамід? Ну, знову ж таки, повертаючись до цього ж проєкту закону, я навіть зацитую. Їм цим законом пропонується не тільки, скажімо так, криміналізація створення, організація діяльності цієї піраміди, а навіть також заборона реклами фінансової піраміди, пропонування участі або залучення отримання фінансових активів за допомогою фінансової піраміди. Тобто навіть, от як ми тільки що казали, що один друг пішов до іншого. Тобто друг буде теж відповідальність. Як скажімо, не знаю, як буде чи не буде відповідальність, але що так робити буде заборонено, це є факт. Тобто закон
той, хто пропонує цей законопроєкт, передбачив також і цей момент щодо притягнення інших осіб, які також якимось чином допомагають діяльності цієї незаконної організації. Повертаючись до ситуації, якщо вже людина потрапила до фінансової піраміди, що робити? Ну, якщо чесно сказати, якщо ця піраміда ще функціонує, треба якомога швидше намагатися врятувати свої кошти. Це моя особиста думка. Тому що після того, як цей момент наступить обов'язково, я не фінансист, вам не скажу точно всі фінансові аспекти, коли саме піраміда, скажімо, рухне. Ну це, наскільки я знаю, наскільки я цю проблему, як юрист, пірнав оцю проблему, це станеться обов'язково, що вона рухне. Тому що, знову ж таки, як я собі це бачу, тобто просто в якийсь момент мають закінчитися ті люди, які будуть нові приходити та давати туди ну, цю піраміду кошти. Закінчаться всі громадяни, мабуть, в Україні всі будуть в цій піраміді. І вона все одно рухне, тому що просто не буде кому ще туди йти, за рахунок кого відшкодовувати ті зобов'язання, які от наразі потребують виплати. Тому з цього є єдиний, як на мене, висновок. Треба якомога швидше забирати туди свої гроші. Яким чином? Як це можна зробити? За тих умов, які пропонує саме ця фінансова піраміда. Доки вона ще, ну скажімо так, доки працює їхній сайт, доки відкриті їхні відділення, допустимо, як у B2B Jeverly. Я певен, хоча я не був учасником саме B2B Jeverly, не знаю, як вони виплачували ці кошти, доки вони існували. Але я певен, що ці кошти можна або частково, або, може бути, з втратою тих там, відсотків, які ти заробив, але їх можна, я певен, що їх можна забрати, доки вона функціонує. І знову повертаючись до метра цього питання, того самого Мавроді, який започаткував цю діяльність, скажімо так, в Україні, в Росії, ці кошти, поки піраміда функціонувала, вони спокійно поверталися людям за, мабуть, за умови втрати якихось відсотків, прибутків, але вони повертали. Тому це треба зробити в першу чергу. А якщо вона вже рухнула, ця піраміда, тут треба сподіватися тільки на правоохоронні органи, які, якщо встигнуть вони заарештувати якісь активи, рахунки, наприклад, на яких будуть кошти цієї організації або пов'язаної з нею організації, вони там, мабуть, доведуть, що ця організація пов'язана з цією. Якщо оперативно будуть проведені слідчі дії, заарештовані кошти, проведені обшуки, майно буде вилучено або готівкові кошти, тоді можна розраховувати, в разі якщо буде хтось притягнутий до кримінальної відповідальності, можна розраховувати на компенсацію тих коштів, які вклали. Чи підписуються якісь договори, якщо ось ти починаєш працювати в такій фінансовій піраміді? Якщо так, то що треба звертати в таких договорах? Да я, мабуть, не раджу взагалі підписувати такі договори. І навіть не хочу радити, на що треба звертати там увагу, тому що я не раджу взагалі мати справи з цими пірамідами. Знову ж таки, що вона може в кожну мить, кожного дня це може статися, і це непередбачувано, це знають тільки ті особи, які її організовують, її діяльність, коли вона рухне. Навіть не з об'єктивних причин, а просто от, та вже коштів достатньо, все, закриваємося, сайти поклали, все, офіси закрили, і шукайте ці гроші. Не треба їх взагалі ці договори підписувати. І не треба навіть звертати увагу, там, вчитуватися. Ну, я вважаю, що не виграє особа на цьому. Тобто, знову ж таки, цей документ, договір не має юридичної сили? Як такої? Треба розглянути якийсь конкретний договір. Якщо в цьому договорі є підстави та аспекти визнання його недійсним або нечинним, або нікчемним, або якимось чином іншим, якщо він зафіксовані ці підстави, можна казати, чи має він юридичну силу, чи не має. Доки не побачиш цей договір, треба про конкретний договір вивчити його та потім надати йому оцінку. Все ж таки, на вашу думку, люди знають про існування таких фінансових пірамід, про різні види шахрайства, але все одно вони, так би мовити, на гачок попадаються. Чому так відбувається? Тому що люди довірливі або через їх фінансову неграмотність? Та тут, мабуть, є одне і друге. І в чомусь фінансова неграмотність, в чомусь довірливість, в чомусь, мабуть, жадібність наша.
жадібність в тому, що все ж таки якийсь момент, один раз, чи два рази, чи три рази, але піраміда виплачує кошти. І людина розуміє, що вона практично нічого не робить, тобто вона не працює, не ходить на роботу, там, не займається якимось фізичним або умственним трудом, а кошти її виплачують. Тобто чим це не заробіток, що в цьому поганого. Але цей гачок, оцих легких коштів, мабуть, він і манить, він і приваблює. І знову ж таки, повторюсь, суцільна реклама, а я не казав, кстати, про це, суцільна реклама, от ще один такий дзвіночок, по якому можна розпізнати, що, мабуть, щось не треба з цим мати справи. Знову ж таки, це ж YouTube, Facebook, реклама з приводу шалених заробітків приваблює людей. Фінансовий стан у багатьох, скажімо так, бажати кращого. Да. Вот. Это, наверное, тоже. Ну и що тут ще сказати? Да, в принципі, наверное, все, вот это вот основное і є. Ми маємо ще один коментар Лесі Залановської, кандидата психологічних наук, психотерапевта. Коментар цей про те, на що спираються шахраї, щоб викликати довіру людей і як розпізнати цих шахраїв. Якщо говорити, на що спираються зловмисники, це на три таких фактори. Перший фактор – вони створюють картинку. Якщо це пов'язано з банками, то це обов'язково буде чоловік у піджаку чи костюмі. Він виглядає соціально привабливо. Друге – це фактор ставлення до вас. Чим краще вони до вас ставляться, тим швидше ми їм довіряємо. І третє – бравування соціальним статусом. Я – директор або менеджер усіх менеджерів. Тобто вони бравують соціальним статусом, і людина автоматично довіряє цьому. Якщо говорити про те, як розпізнати зловмисника, це доволі складно. Як тут стояти? Жодного рішення не ухвалювати тут і зараз. Якщо, наприклад, терміново вимагають в телефонному дзвінку надіслати кошти на картку або ще щось, завжди треба зробити крок назад і сказати, що я не можу зараз відповісти, зателефонуйте мені через 10 хвилин. Як правило, вже не перетелефонують, тому що людину не вдалося утримати у стані стресу. Чим більше нагнітається обстановка, тим менше можливості прийняти рішення. І для того, щоб від цієї ситуації відійти, треба зробити крок назад. В буквальному сенсі – зупинитися, вдихнути, видихнути, задати собі питання. Це питання може почекати 5 хвилин? Ось ця рекомендація допомагає вийти зі стресового стану і не потрапити на маніпуляції зловмисників. Ми слухали коментар Лесі Залановської, кандидата психологічних наук, психотерапевта, про те, на що спираються шахраї, щоб викликати довіру у людей і як їх розпізнати. Пане Андрію, ось запитання залишається відкритим. Куди звертатися за допомогою, якщо ти вже потрапив в таку пастку? В першу чергу до правоохоронних органів. Тут у нас зараз широкий вибір правоохоронних органів, до яких можна звернутися. Це може бути органи національної поліції, може бути то ж саме СБУ. Як ми бачимо, СБУ також розслідує такі види правопорушень. На мою думку, треба в такому випадку найефективніше буде формувати колективне звернення. Тобто, ну, звісно, це буде не одна особа, яка не може бути одна особа, яка буде потерпілою. Формувати колективне звернення та обирати для себе правоохоронний орган, до якого мають намір звернутися. Або Національна поліція, або Служба безпеки України. Не лишнім буде ще звернутися, на мою думку, до Національного банку України з такою ж подібною скаргою, та знову ж таки до Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Мабуть, з цього буде правильніше розпочати, тому що ці органи, вони в разі, якщо вбачають у зверненні ознаки кримінального правопорушення, там вони очевидно є, вже поліція або Служба безпеки буде кваліфікувати за статтею, яка наразі, ну, або 190, або 209, 222. Вони вже формують свій лист до цих правоохоронних органів і просять, або Нацбанк, або комісія, і просять розібратися, провести розслідування, перевірку або щось інше. Ну, розпочати треба з письмового звернення або туди, або всюди одразу.
Ну що ж, хотілося б нашим слухачам і глядачам сказати, будьте обачними і пам'ятайте, що ваші гроші повинні залишатися в вашому гаманці. На цьому ми завершуємо програму «Між нами». Нагадаємо, що з нами був Андрій Тимошенко, адвокат Ради адвокатів Запорізької області. І говорили ми про те, як розпізнати фінансову піраміду та про те, чи можливо повернути свої кошти. Дякуємо вам. В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».